18 травня 1944 року відбулася депортація всього кримського татарського народу 100% за наказом Сталіна. Чи не існує жодного кримського татаріна, через долю якого не пройшла б ця чорна сторінка, ця дата, ця трагедія. Моїй бабусі було 14 років, коли її виселяли. Мій прадідусь, її тато, 1901 року народження, він був лікарем, був зоотехніком. Кожне подвір'я мало тоді худобу, і він був поважною людиною. Незважаючи на те, що на протязі всієї окупації в підвалі нашого дому, мого прадідуся, лікувалися партизани, незважаючи на те, що моя бабусь та інші діти під страхом страти вночі носили партизанам в ліс, партизанський загін, їжу та ліки, незважаючи на все це, мій дід був заарештований і провів 8 років в таборах на Уралі, після чого знайшов свою родину вже в Узбекистані, вже був смертельно хворий після цих рудників і не дорахувався тоді 3 дітей, бо в часи виселення по дорозі 3 братів та сестер, мої бабусі, вона була старша, померли в дорозі, а також померла їх бабуся. Ми знаємо, що з 200 тисяч кримських татар, приблизно, які були виселені туди з батьківщини, під час дороги, яка тривала від 3 тижнів до місяця, завдяки тому, що годували один раз на день сальоною рибою з сухарями якимось, не було, пили брудну воду за ріків, зупинок було дуже мало, люди вмирали прямо в вагонах, починали розчинятися, і своїх рідних були змушені викидувати прямо на ходу. Іноді, якщо щастило, можливо було ховати при зупинках. Також після того, як приїхали в Узбекистан, цих людей розміщували по бараках, по 20-30 людей в бараках, їх змушували працювати на шахтах. Протягом найближчих років, відразу після депортації, померло від хвороб та голоду ще величезна кількість людей. Після того, як в 50-х роках радянська влада робила перепис всіх депортованих, є цифри, що лишилося 96 тисяч, тобто майже половина загинула внаслідок цих дій. А так. Ці картини, які у вас тут розміщені, репродукції картин, розкажіть ще пару слів про них. Ми разом з громадською організацією «Кримські татари в Волині», як представництво Західного Кримського офісу «Кримсос», ми допомогли зробити також виставку репродукцій нашого відомого художника Рустема Мінова, яка називається «Унутма, не забудьте», яка нагадує саме ці події. Тобто кожна з цих картин, вона передає емоції, вона передає обличчя, передає долі цих людей, які опинилися в таких жахливих подіях, в таких жахливих умовах. Дуже швидко відзвітувалися від Кремля, перед Москвою, що операція успішна, все кримсько-татарське населення виселено. Але через рік з'ясувалося, що забули одну маленьку деревушку на Арабатській стрілці. Вона трошки віддалена від цього півострову. І там знаходилась маленька деревушка Чохрачах. Ось це перекладається як джерело. Ось. Там звичайні родини, здебільшого це були рибалки, які займалися сільським господарством, рибальством. Для того, щоб це не стало відомо, вони вирішили швидко все виробити своїми власними руками. Цих людей було погружено в баржу. І разом з моряками-слав'янами, які обслуговували цю баржу, було потоплено всередині Азовського моря. Ось такий жах. І ця картина якраз, це картина якраз на цей мотив про мешканців цього селища. Навіть незважаючи на те, що ми маємо 21 століття на подвір'ї, ми все ж таки, знову ж таки, переживаємо чергову чорну сторінку історії мого народу. І дуже важливо те, що сьогодні ми не одні.
є держава, є народ, який нас підтримує, який нам співчуває, і який все більше і більше, скажімо так, як братський народ, дізнається про те, хто такі є кримські татари, яка у них мова, як вони співають. І те, що сьогодні відбувається, також знайомиться з історією мого народу, зокрема, з цією чорною датою. Останній раз був там в Криму на своїй батьківщині в квітні того року. Зараз заїхати я не можу, тому що є певний чорний перелік, скажімо так, заборона. І тому я тільки можу спостерігати через мережу, через телефон, спілкуватися зі своїми рідними, друзями і слідкувати за тим, що там діється зараз. Окупаційна влада самопроголошена робить акцент в Криму на те, щоб розколоти мій народ, на те, щоб переслідувати тих, хто має відповідну проукраїнську позицію, на тих, хто не згодний з цими діями, які зараз проваджує самопроголошена влада. Ми знаємо про багато випадків знищення людей, зникнення людей. Ми знаємо випадки, що вночі в будь-який дім може вирватися там група маски шоу і почати обшук, шукати якусь зброю, якусь заборонену літературу без жодного попередження, без жодного там підстав. Ми знаємо про те, що підпалюються мечети, ми знаємо про те, що руйнується все те, що стосується історії, мови, релігії, мого народу. Все це є залякування, все це є, всі ці дії говорять про те, що Кремлю не потрібне нелояльне населення в Криму. Кремлю потрібна величезна військова база для господства в Чорноморському басейні і певна кількість людей для обслуговування цього всього, аж ніяк не кримські татари. Зараз дуже багато залежить від спільної чіткої позиції на міжнародному рівні всіх цих держав, які зараз розуміють, що цей режим, який зараз керує Росією, великою державою, це є загроза не тільки для Євразійського континенту, а навіть для всього світу. Занепокоєність, якісь там заяви, прозори мають відійти назад. Зараз європейські провідні країни, європейські провідні лідери, разом об'єднавшись, мають впроваджувати чітку позицію щодо встановлення статусу кво, який був до окупації, тобто до того, щоб окупована територія Автономна Республіка Крим, східні області України, зокрема Луганська та Донецька, були звільнені від загарбника, звільнені від всіх будь-яких терористичних угруповань, і щоб вони повернулися в склад Соборної України.